Да? Цю флешку до машини, флешку йому даш флешку. Іди сюди до машини. Так, флешку. Ти поняв, ти даш право брати флешку. Давай. Дай, від нього брати, від... Два. Це сценарій від нього, від мене бере. Володь! Гармошку бери. Ні. Водя, а де ти є? Ти сідай ту ручку. Ну! Може пограв, або ні, ще це тут. Гармошку на спину, сідай. Бери ту гармошку. А він не вміє грати? Ти бери, підіграй. Маша, вмієш грати? Ні, не вмію. Давай. Дивися, не живися. Що завалити? Дайте Степанікову флешку. Так, ще не дай. Чому ти віддав флешку? Ай, ти сюди, ти ж формі. Ти не є формі. Они долгие вечер.